Громадські організації, які працюють на підтримку ветеранів та членів їх сімей, зможуть отримати від 800 тисяч до 2,5 мільйонів гривень фінансової підтримки у межах нового конкурсу «Варто єднання». Всі ми знаємо, якою ціною зараз нам дається перемога і незалежність держави, і яку ціну платять наші захисники. Тому наш святий обов'язок – це підтримати їх, допомагати їм у всьому, і не тільки зараз, коли вони борються за незалежність України, але і після перемоги. Саме тому дуже корисним і дуже класним є такі ініціативи, як допомога ветеранам і їх сім'ям. Фактично зараз Український ветеранський фонд і громадська організація «Центр єднання», якщо коротко, вони організували такий собі грант. Мета програми співфінансування «Варто єднання» – реінтеграція та підтримка ветеранів та їхніх родин через послуги громадських об'єднань, які своєю чергою посилять свої спроможності та якість послуг у сфері захисту прав і свобод, культурних та інших інтересів ветеранів та членів їх сімей. Хто її може отримати? Будкові громадські організації і статусом юридичної особи, які зареєстровані відповідним чином вже понад рік. Тобто мінімум рік має бути їхня діяльність. Їхня діяльність статутна зв'язана із допомогою ветеранам і допомогою їх сім'ям. Унікальність такої співпраці у тому, що бюджетні кошти будуть цільово спрямовані на підтримку ветеранів та їх родин, в той час як громадський сектор надаватиме ці послуги та посилюватиме свої організаційні спроможності. Для того, щоб подати заявку, потрібно заповнити відповідний проект, надати певний перелік документів, він досить невеликий, і все це треба встигнути до 16 листопада. Після того конкурсна комісія розгляне, і фактично можна отримати кошти і реалізовувати на цю підтримку. Підтримка, яка буде надаватися ветеранам і членам їх сімей, відповідно, має бути обов'язково безкоштовною. У рамках програми учасники зможуть отримати менторську та соціальну допомогу. До мене особисто звертаються вже декілька громадських організацій. Фактично, вони пробують написати певні гранти на отримання міжнародної допомоги. Для таких цілей є от громадські організації, які вже досить довгий період допомагають. Є громадські організації, які тільки планують допомагати ветеранам, тому що це питання буде, воно дуже нагальне, воно дуже потрібне. Прийом заявок триватиме до 16 листопада.